Вітаю вас, провінційні вісті, на каналі ТВ4. Неспокійними видалися минулі вихідні. Троє людей постраждало внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась у минулі вихідні поблизу села Підгороднє Тернопільського району. Сюжет наших колег із обласного управління міліції. Дорожньо-транспортна пригода, що сталася у минулі вихідні в приміському селі Підгороднє на Тернопіллі, скалічила трьох учасників дорожнього руху. З переломами та іншими важкими травмами з місця аварії до лікарень доправили водія та пасажирів автомобіля «Таврія» та «Чері Амулет». Водій автомобіля «Таврія» грубо порушив правила обгону, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Чері Амулет». В результаті троє учасників дорожнього руху – це водій автомобіля «Таврія», пасажир та пасажир автомобіля «Чері» – отримали дуже значні пошкодження і доставлені в реанімаційне відділення Тернопільської райлікарні. Від сильного удару об трасове огородження «Таврія» опинилася за межами дороги. Водій, мешканець села Ренів з Борівського району та 18-річна пасажирка цієї легківки із села Забойки Тернопільського району потерпіли найбільше. Обох шпиталізували у реанімаційне відділення. Травми та перелом отримала і 59-річна пасажирка із села Олесина Козівського району, яка під час аварії перебувала в салоні автомобіля «Чері Амулет». На даний час проводиться слідство по даному випадку, але вже зрозуміло одне, що в автомобіля «Таврія» в салоні знаходився електромотор, який мав велику вагу. Можливо, саме ця вага вплинула на траєкторію руху даного автомобіля. Як повідомили в обласному управлінні ДАІ, за 4 місяці на автошляхах області зафіксовано 85 дорожніх пригод. Побільшало травмованих осіб. Потерпіли майже сотня учасників дорожнього руху. Найприкріше те, що у ДТП загинули 18 людей. Працівники Держатоінспекції Тернопільської області задокументували понад 16 тисяч порушень правил дорожнього руху. У тому числі майже 1000 водіїв керували транспортними засобами у нетверезому стані. 12 пожеж трапилось на Тернопільщині за минулі вихідні. Найчастіше, кажуть пожежники, їх спричиняє необережне поводження з вогнем та недопалками, особливо у спекотні дні. Відтак рятувальники вкотре застерігають усіх бути обережними та відповідальними, адже кількість пожеж в нашій області цьогоріч уже на чверть більше, як торік. За 4 місяці вогонь забрав життя 30 людей. З початку року виникло на території області 500 пожеж, 30 чоловік внаслідок виникнення пожеж загинуло. В порівнянні з 2011 роком 27 громадян загинуло і виникло 404 пожежі. Ріст на 23% по виникненню пожеж та 11,1% по загибелі людей. Пожежники стверджують, роботи більше, як тільки тепліє. Людську безвідповідальність підігріває спека. Як наслідок, від неправильно погашеного багаття чи бездумно підпаленого сміття вогонь швидко перекидається на лісосмуги чи суху траву. Така пожежа нещодавно виникла біля села Цебрів з Борівського району. Від розряду блискавки минулого тижня горіло дерево у Козівському районі, господарські будівлі у Зборівському та Підволочиському районах. Проте, якщо через природні явища ніхто не постраждав, то необережність під час паління таки забрала людське життя. Трагедія трапилась у селі Гнилички на Підволочищині, у житловому будинку. Внаслідок пожежі загинув чоловік. Особливо уважно варто пильнувати дітей, кажуть рятувальники. Дитячі ігри з сірниками спричинили пожежу на Кременеччині. 4-річний хлопчик отримав опіки полум'ям. У дитини обгоріло 35% поверхні тіла. Відтак рятувальники застерігають усіх бути відповідальними та обережними. Особливо тепер, коли на вулиці спекотно і люди все частіше відпочивають на природі. Багаття розпалювати по правилах, не викидати окурки, недопалки, бути обережним в побуті. Дуже часто останні пожежі, які виникали, це корив ліжку і отримав опіки, і загинула людина. В останні дні щодо України відбуваються вкрай серйозні події, вважає народний депутат України, заступник голови Української народної партії Ярослав Джоджик. 15 із 17 президентів країн Східної Європи заявили про неучасть у форумі в Ялті. Керівники багатьох європейських країн заговорили про бойкот Євро-2012 в Україні. На цьому фоні Володимир Путін заявляє, що Росія готова взяти на лікування Юлію Тимошенко, і при цьому на сьогоднішню свою інавгурацію президент Росії Володимир Путін президента України не запрошує. Рівень напруженості стосунків України і Росії зараз є набагато вищим, ніж це було, коли президентом України був Віктор Ющенко, вважає Ярослав Джоджик. І в ексклюзивному інтерв'ю каналу ТВ4 застерігає про небезпеки для України.
Мій політичний досвід, моя політична інтуїція, мої політичні знання, ті, які я володію про розвиток сьогоднішньої ситуації, дозволяють мені спрогнозувати, що на даному етапі, використовуючи оцю, по суті, вже досягнуту міжнародну ізоляцію України, буде використано для своєрідного, для організації своєрідного Кучма-гейту-2. Він буде називатися Янукович-гейт. І масштаби його будуть, з моєї точки зору, просто такими вражаючими для України. Повністю свої аргументи і застереження народний депутат України Ярослав Джоджик викласть у програмі «Пряма мова» на каналі ТВ4 сьогодні, 7 травня, о 19:50 і 22:30. Продовжуємо випуск. У Перемишлі пройшов другий конгрес українців Польщі. 65-ті роковини операції «Вісла», результати перепису населення 2011 року, шляхи розвитку української громади Польщі. Ці теми стали головним предметом обговорення на конгресі. Їм присвятили кілька дискусійних панелей, участь яких взяли українські та польські науковці, юристи, представники влади, політики, дипломати, представники громадських організацій українців Лемківщини, Надсяння, Підляшшя, Холмщини, що у складі сучасної Польщі, та з діаспори – духовенство. Наша знімальна група повернулась із Перемишля. Ми готуємо серію репортажів про життя українців Польщі. Сьогодні сюжет перший. Це історична частина Перемишля. Позаду мене – український народний дім, споруда із понад 100-річною історією, збудована за кошти українців. І тільки стараннями окремих активістів віднедавна знову належить українській громаді. Буквально за декілька метрів за цим будинком тече річка Сян. І от такому символічному місці на другий конгрес зібрались українці Польщі. У неділю вранці учасники другого конгресу українців у Польщі зібралися у Катедральному греко-католицькому соборі Перемишля на спільну молитву – службу Божу пам'яті тих, хто загинув внаслідок операції «Вісла» у 1947 році. Богослужіння провів архієпископ Перемишсько-Варшавський Української греко-католицької церкви у Польщі владика Іван Мартиняк. Далі учасники конгресу направились до Українського народного дому. Тут відбувались тематичні панелі на теми «Польське і українське бачення акції «Вісла», юридична секція «Правові аспекти депортації українського населення в рамках акції «Вісла», 65 років після вигнання українців в Польщі, пам'ять, стереотипи, стратегії виживання, дилеми ідентичності. Обговорюємо, звідки ми вийшли і до якого моменту доходимо, які перед нами майбуття. Звичайно, що найважливішим для нас є праця з молоддю, щоб зберегти, передати і розвинути. Операція «Вісла» не завершена, йшлося на конгресі. Процес асиміляції наших співвітчизників у Польщі триває. Головна проблема українців в Польщі – вони, як жодна інша нацменшина, дуже розпорошені. В таких умовах залишатися українцем у Польщі і досі важко. Ціль головна акції «Вісла» – це була цілковита асиміляція. І дійсно, в великій мірі це вдалося. Натомість ми обчислюємо, що приблизно 200-300 тисяч українців греко-католиків, бо це важливо, в Польщі є. Що іншого говорить перепис, який був в минулому році, він показує, що нас є близько 50 тисяч, але це показується ще і так більше, ніж 10 років тому. Нове явище – українська трудова міграція. Тисячі наших співвітчизників приїжджають у Польщу на тимчасові роботи або залишаються назавжди. Їх на конгресі закликали приєднатися до української спільноти. Панель «Українська громада між акцією «Вісла» та майбутнім», пам'ять, культура, внутрішній діалог, дилеми, на яких обговорювали, зокрема, проблеми сприйняття історичної спадщини наступними поколіннями українців у Польщі, провів наш земляк, сьогодні професор Варшавського університету Ростислав Крамер. Один з головних меседжів, яких я, як громадянин України, хотів передати українській меншині у Польщі, що є досить велика група громадян України тут, у цій країні, у Польщі, яка має свої проблеми, яка має свої пріоритети, але також за бажання діалогу може зробити свій внесок у розвиток цієї спільноти 65 років після акції «Вісла». Серед гостей конгресу – радник президента України Анна Герман, а також голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. Тяжко захищати права українців за кордоном, коли доволі часто права українців не захищені в самій Україні. І бачачи, як працює своїми діаспорами та ж Польща через колонію, ви, напевно, краще знаєте, як проводяться
навчання для поляків, які живуть за межами Польщі, не тільки на сході, а на заході, як проводяться постійні табори, якісь культурні програми. Я, як голова УВКР, сподіваюся, що наступить цей час, що влада в Україні почне з таким розумінням ставитися до проблеми закордонного українця. Результатом другого конгресу українців у Польщі стало підписання ряду документів. Звернення до української громади із запевненням, що українці Польщі є і вони єдине ціле. Звернення до влади Речі Посполитої з вимогою довершення процесу правової оцінки операції «Вісла». Звернення до польської і української громад про єднання і взаємопрощення. Учасники конгресу висловили також вдячність польській владі за повернення Народного дому у Перемишлі, занепокоєння з приводу політичної ситуації в Україні напередодні парламентських виборів. Польські журналісти теж висвітлювали хід другого конгресу українців, а мешканці Перемишля мали можливість долучитись до цієї події. Окрім конгресу, від п'ятниці до понеділка відбувається ряд заходів, в тому числі заходи обраховані не лише на українців, але на мешканців міста Перемишля. Виставка «Поляки, українці 1939-1947», яка зараз презентується в музеї Перемиської землі. Презентація фільмів Романа Крика, презентація проєктів, які мають показувати різні форми збереження української традиції, культури, ідентичності на прикордонні. Квітень став піком захворюваності на кір на Тернопільщині. Хоча у деяких західних областях України кількість хворих в рази більша, у нас вона росте щомісяця. У січні медики зареєстрували 85 хворих, у лютому – 114, вдвічі більше у березні і майже 280 у квітні. Хоча чимало хворих приніс і перший тиждень травня, медики сподіваються, що незабаром кір відступить. За перші три місяці цього року в Україні на кір захворіло майже 6,5 тисяч людей. Найбільше таких у західних областях країни – Львівський та Івано-Франківський – понад 2 тисячі в кожній, Закарпатський – більше 500, а також Волинський, Рівненський та Тернопільський. В нашій області від початку року хворих більшає щомісяця, тому епідеміологи ситуацію відслідковують щоденно. По оперативних даних, станом на сьогоднішнє число по області захворіло 770 осіб. Тобто дійсно надзвичайно велика кількість хворих. В квітні зареєстровано по оперативних даних було 279 випадків. Тобто якщо врахувати від січня місяця, то квітень поки що це є пік захворюваності на кір. Нових хворих приніс і перший тиждень травня – майже 70 людей. Найчастіше на кір хворіють учні та студенти. Цьогоріч в області виявили 9 спалахів кору у навчальних закладах. 4 з них медикам вдалося закрити, ще 5 – діючі, в яких хворих досі реєструють. Це є Тернопільський педагогічний університет імені Гнатюка, це є технічний коледж Тернопільського національного університету імені Полюя, Чортківський медичний коледж і Тернопільський національний економічний університет і Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу та торгівлі. Це у нас додавалося. Медики сподіваються, що з початком літніх канікул хворих на кір поменшає. В ефірі «Провінційні вісті». На Тернопільщині стартував туристичний сезон «Мандруємо замками Тернопілля». Розпочався він зі Збаража, дійство проходило у Збаразькому замку. На свято з'їхали з усієї області. Тут відкрили містечко народних ремесел, працювали дитячі майданчики та польова кухня. Учасники свята їздили верхи на конях, літали на повітряній кулі, смакували українськими національними стравами. Туристичний сезон «Мандруємо замками Тернопілля» розпочався саме із Баража. На гостей свята, а їх тут зібрало ще мало, чекало багато цікавого. Вони могли покататись на конях, скуштувати смачних українських страв, поспостерігати за боями козаків, а також для них підготували цікаву концертну програму, у якій брали участь таланти Тернопілля. З'їжджатись до Збаразького замку учасники і гості свята почали ще зранку. Серед перших – господині із села Коханівка Збаразького району. Привезли у Збараж смачних наїдків та напоїв. Частували усіх охочих зубрівкою, виготовленою за власним коханівським рецептом. Це така трава є, зубрівка, вона росте тільки між городами по таких межах, вона не то, що десь в лісі, там, що треба довго настоювати, щоб дійсно вона набрала такого і кольору, і смаку.
Після напої припрошували скуштувати українських страв, які, як виявилось, також унікальні. А страви наші унікальні тим, що приготовлені від душі, серцем. Сало є таке тільки в Курханівці, все натуральне. М'ясо теж тільки в чебуреках наше. А налисники особливі, попробуйте, тільки за коханівським рецептом. Тим, хто добре попоїв, а голодним залишитись було важко, бо збиратські господині припрошували чи не на кожному кроці, можна було приступати і до культурної програми. Тут і катання на конях, і політ на повітряній кулі. Також можна було взяти участь у майстер-класах народних умільців, карбуванні монет, стати глядачем байкерського шоу. На гостей чекали також виступи клубів історичної реконструкції та театралізоване лицарське шоу. А це військо 17 століття на Поділлі. Хлопці, схоже, готуються у похід. Усе, що на них із ними, тобто одяг і зброя, виготовлено власноруч. Вояки у Збаражі демонстрували побут українського козацтва. Для цього, зізнавались, треба було перечитати не одну книжку. Вояки 17 століття на Поділлі – це, скоріше за все, більш часто це наймана піхота. Наймана піхота, вона могла бути з козаків, з державних селян, яких навчали. Було по-різному. Але ми є, скоріше, наймана піхота, ніж козацтво. До відкриття туристичного сезону 2012 готувались усією областю. Велика відповідальність, зокрема, лягла на керівництво Збаразького району. Звичайно, що це велика відповідальність, і на район лягає та відповідальність, і ми підключаємося досить серйозно до цих подій. Але все, що від нас треба, ми все робимо. Ви самі бачите, що саме гарно прибрані, всі служби добре спрацювали. Надіємося, що ніяких зривів не буде, погода нам не помішає, бо в прошлому році погода трохи нам зіграла з нами злою шутку. Я хотів би сказати, що сьогодні ми багаті замками. Наша область має найбільше сьогодні замків, це 120. І один із таких, тут ми з вами маємо можливість сьогодні його бачити. За ініціативою обласної влади, кожного року відкриття туристичного сезону буде проводитись у іншому замку. Наступного року планують у Теребовлі. На балансі в нас Теребовлянський замок. Там має бути реконструкція літньої площадки невеликої. Зараз проведено розчищення, має бути накрита одна вежа. В цьому році відкривається пам'ятник Софії Кшишовській, яка приймала участь в обороні замку, це буквально за місяць часу. Зі Збаража туристичний сезон розпочався, а вже у найближчі вихідні фестиваль із назвою «Цвіт вишиванки» відбудеться у Тернополі. А ще традиційно туристичний сезон на Тернопіллі відкривають «Вареник-фестом». Цьогоріч участь у ньому брали 15 господинь зі Збаращини, працівники будинків культури. Наліпили близько 10 тисяч вареників. Та я рукою до кубки, так у начинку трошки їздить, щоб вона була в кубці. Так серединку зашіплюю. Так тісненько, щоб вареник не розварився. Майстрині залюбки ділились не тільки технологією виготовлення, а найціннішим – рецептом. Тісто замішується мука, яйця і тепла вода, і щіпочка солі. А начинка – то вже по бажанню. І основне, щоб був хороший настрій. Кожна господиня, аби вареник вийшов смачний і на вигляд гарний, має свій секрет приготування. А начинку, кажуть, можна використати різну – на кожен смак. Начинки в нас різні. Йде картопля з сиром, і сир самий, і картопля з капустою, і вишні. Як і годиться, на кожній гостині є господар і господиня. Отак і на Вареник-фесті. Ось вони, господарі свята. Те, що великі за розміром, не означає, що ліпити їх потрібно набагато довше. Єдине, варити треба окремо. Вареники символізують сьогоднішнє свято, бо свято називається «Фест Вареник». А цей великий вареник символізує керівника палатки, заступника і членів нашої родини. Варили вареники у великих каструлях. Виявилось, і в цій нехитрій процедурі у господинь свої секрети. Треба, щоб вода кипіла, підсолена, і кидати в кип'ячену воду, і щоб вареники не злиплися, треба їх помішувати. Коли спливуть, треба, щоб 3 хвилини поварилися, на малому вже вогні зробити меншечкий вогонь. І все. Для того, аби нагодувати усіх учасників фестивалю, господині до роботи приступили о 10-й. Начинку привезли із собою, тісто місили на місці. До 15-ї години вареники були готові, а гості – ситі.
Справжнє танцювальне шоу з нагоди 15-річчя Народного самодіяльного ансамблю бального танцю «Альянс» влаштували його учасники на сцені Палацу культури «Березіль». Яскраві декорації і костюми, видовищні композиції, професіоналізм танцюристів – усе це близько 3 годин тішило око і серце глядача. Вже 15 років у Народному самодіяльному ансамблі бального танцю «Альянс» навчають чудових танцюристів. На початках колектив складався з кількох десятків учасників. Зараз у «Альянсі» їх кілька сотень. Усіх до святкового концерту залучити не вдалося. А ті, хто не виступав на сцені, обов'язково сиділи в залі. Це буде танцювальна феєрія, в основному побудована на танцювальних номерах нашого клубу. Перша частина свята – це буде мюзикл на американські хіти, і називається він «Бродвей». А друга частина нашого свята – це вже привітальна частина, де прийдуть наші найкращі друзі. Ми вже давно готувалися до цього свята, всі поринули в цю атмосферу. І знаєте, кожного дня тренування до пізнього вечора. Всі зараз просто в очікуванні великого шоу. Танцювальне шоу справді вдалось. Європейські бальні стандарти, латина, естрадні танці та чимало інших не менш цікавих номерів презентували своїм гостям засновники клубу Ольга та Ігор Полигачі. Найстарші учасники – це Народний самодіяльний ансамбль бального танцю. Це вже діти позашкільного віку, можна сказати, вже не діти. І від студентів, скажімо, до найменших діточок. Крім того, в нас існує ще група для дорослих. У Народному самодіяльному ансамблі бального танцю «Альянс» нема жодних вікових обмежень. Єдине, що потрібно – наполегливість, велике бажання танцювати і не шкодувати для цього зусиль і часу. Їздимо на багато конкурсів – в Івано-Франківськ, в Березіль і так і далі. Танцюємо в парах, танцюємо танго, вальс, стандарт і латин. В концертах ми європейський стандарт і латинська, латиноамериканська програма. І в нас є багато танцювальних плач. Ми передіваємося практично на кожен танець. Хочу привітати всіх учасників «Альянсу» і всіх людей, які долучилися до цього свята. Привітати з 15-річчям, побажати довгих років процвітання, творчої такої наснаги їм побажати. Такими були вихідні і початок тижня. Наступний тиждень несе нові події. Стежте за нашими репортажами. До зустрічі!